Протестні настрої в Європі не йдуть на спад. Цього тижня докотилися до Польщі. Там вчителі вимагають збільшення зарплат. Акція буде загальнопольською. Освітяни скаржаться, що їхні заробітки замалі і вимагають підвищення хоча б на 1000 злотих. Це приблизно 230 євро. У середньому у Польщі люди отримують близько 5000 злотих. Це більше 1100 євро. А от у серці протестної Європи у Франції вже навіть поліцейські погрожують одягти жовті жилети. Профспілки правоохоронців підрахували, що уряд не заплатив уже за 23 мільйона робочих годин, які французька поліція відпрацювала поза графіком. Уряд відповідає, у держави просто немає на це грошей. Але якщо політики не знайдуть спосіб погасити ще й невдоволення силовиків, то владу нікому буде захищати. Наша Олена Зоріна працювала весь цей тиждень у Парижі. Дивіться далі її репортаж про те, як самі французи оцінюють місяць жовтожилетної боротьби. Протести клони, які ширяться не лише Європою, а й усім світом. І шостий тиждень лихоманять Францію, країну, де вони почалися. Ми не зупинимося, поки не отримаємо, чого хочемо. Жовті жилети тримають в облозі не лише основні магістралі країни, а й центр Парижа. Влаштовують погроми і наганяють страху на туристів і місцевих жителів. Це кадри, які облетіли весь світ. Центр французької столиці, наче після воєнних дій. Ми не змогли потрапити до нашого готелю, тому що всі залізничні станції були зачинені. 3 години втратили на те, щоб дістатись, куди хотіли. Магазини не працювали, ми не змогли дістатися Тріумфальної арки, бо все скрізь було в диму. Апетити протестувальників щоразу зростають. Тепер вимагають і зарплати підвищити, і житло здешевити, і багатих притиснути. А можливо, і владу геть змінити. І це попри те, що уряд і президент зробили крок назустріч ціною в 15 мільярдів євро. Я думаю, президент Макрон не розуміє усіх наших проблем, зокрема, в якому люди становищі. Нам зараз просто нема чого втрачати. Це податки в Парижі, але потім є страховка 400 євро на рік, плюс бензин. Україномовна парижанка Сеголин з прізвищем по чоловіку Миколенко показує свою маленьку і стареньку машину, яку доведеться міняти, якщо відтермінований на півроку паливний податок запрацює. Грошей, каже, на нове авто може не вистачити, бо більшість доходів саме податки і з'їдають. Їх у Франції чимало, понад 200. Кожного місяця знімається 18% від моєї зарплати. На мою будущу пенсію. І за те, що я можу йти лікуватися завтра безплатно. А потім податки для держави – це, щоб будувати наші школи, наші дороги. І ці річні податки в сім'ї пересічних французів зазвичай становлять місячну зарплату дружини або чоловіка. Однак і це не межа. Якщо є власне житло, як у Сеголен, готуйте ще гроші. Це на 3 місяці 2000. Плюс я сама маю платити електрику і інтернет і все це. Відтак на життя лишаються копійки. Та жителям столиці ще гріх скаржитись. У тих, хто живе в провінції, справи набагато гірші. Саме там і зародився протестний рух. Звідти з'їжджаються невдоволені жовтожилетники. Там менше роботи, нема транспорту, то значить треба, щоб жінка і чоловік працювали. Значить треба 2 машин. Бо доїхати до містечка недалеко, вести дітей до школи. Это действительно те люди, которые не могут свести концы с концами. Он должен выплачивать либо какой-то кредит, либо оплачивать свое жилье. Параллельно у него есть траты, деньги, которые он тратит на детей. На все остальное, в том числе и на бензин, у них остается действительно не так много денег. То есть мы говорим буквально там о 200-300 евро. Француз Ерік Біха теж живе у провінції, та протестувальників у жовтих жилетах усе ж таки не розуміє. Вони розлючені. Ці люди хочуть заробляти більше грошей, бо їхні зарплати замалі. Але я з ними не згоден. Розумію їхні вимоги, але не той шлях, який вони обрали задля досягнення своєї мети.
Не варто окуповувати Тріумфальну арку і трощити все навкруги. Здавалося, плюс 100 євро до мінімальної зарплати, обіцяні французьким президентом, це та цукерка, яка має заспокоїти протестувальників. Але цього виявилося замало, бо насправді вона не для всіх. Тобто ті люди, к меру, хто живуть вдвоєм, і один із супругів отримує чуть більше, ніж мінімальна зарплата труда, вот этого партнера, супруга, не коснется это повышение. На 100 евро в месяц они максимум смогут оплатить тот бензин, который растет в цене. Саме тому жовті жилити й не здаються, хоча протести дещо вщухли. У будні тут, у серці Парижа, про жовті жилети нагадують лише ось такі поневічені або закриті дошками чи решітками вітрини дорогих крамниць. Попри те, що влада обіцяє піти на поступки і незабаром французи святкуватимуть Різдво, протестувальники відступати від свого не збираються. І вже цієї суботи планують повернутися на Єлисейські поля. І навіть налаштовані зустрічати тут Новий рік. Доти ж у жовтих жилетах на Єлисейських полях лише комунальники наводять лад після гарячих вихідних. А бізнесмени підраховують збитки, адже протести в центрі Парижа припали саме на час, коли вони мали б отримати найбільші прибутки. Отели говорили о том, что у них аннулировали как минимум 25 тысяч броней. Те магазины, которые не работали несколько суббот подряд, хотя это были вот те самые как раз дни, когда они обычно реализуют наибольшую прибыль. Конечно, все это по ним ударило, и они, наверное, это Рождество переживают гораздо более напряженно, чем остальные. Та різдвяний ярмарок, жартують французи, цього року не лише з присмаком глінтвейну, а з ароматом згорілих шин. Хоч розташувався не як зазвичай на Єлисейських полях, а трохи далі. Погано, що вони розбивають вітрини. І жителі Парижа, і туристи бояться. Я відчуваю дух Різдва, але жовті жилети трохи зіпсували святковий настрій. Цей рух мав би дещо збавити оберти, бо це ж різдвяний час. Хоча вже після свят кількість невдоволених своїми заробітками і податками у Франції може зрости. Про поліпшення умов праці заговорили навіть поліцейські, які чергують, зокрема, і на акціях жовтих жилетів. До того ж, з нового року в країні набудуть чинності податкові зміни, коли річний податок будуть відраховувати щомісяця. Відтак зарплати автоматично зменшаться. Із Франції Олена Зоріна, Мар'яна Бурякова і Даніель Косаковський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».